Доброго ранку. Сьогодні я вам пропоную вправи для зняття напруги і скріплення м'язів. Вправи починаємо стоячи. Мене звати Любов, і я сьогодні буду з вами працювати. Ставимо ноги на ширині тазу, носочки дивляться вперед. І починаємо розігрівати м'язи шиї. Носик вниз, носик вверх, носик вниз, носик вверх, носик вниз, носик вверх. Дихаємо, не забуваємо вдих вгорі, видих внизу. Вдих вгорі, видих внизу. Вушко на плече, вушко на плече. Дихання спокійне, рівне. Покладіть вушко на одне плече, покладіть вушко на друге плече. 10 раз. Опустіть носик вниз, розслабте м'язи шиї. Півкола вгору, вдих. Півкола вниз, видих. Півкола вгору, вдих. Півкола вниз, видих. І ще декілька разів, вдих. Вниз, видих. І ще півкола вгору, вдих. Півкола вниз, видих. Потягніться руками вгору, зробіть вдих і з видихом опустіть руки вниз. Починаємо розігрівати м'язи плечей. Повертаємо плечі, обертаємо, дихаємо і спостерігаємо. Вперед, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І назад, 1, 2, 3, 4, 5. 6. Знімаємо напругу і повертаємо руками. Обертаємо велике коло руками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! А тепер назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зняли напругу з плечей. І починаємо. Ручка одна вгору, друга вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Струсіть ножки, ручки. Постояли, струсили. Молодці! Починаємо робити нахили. Нахил назад і нахил вперед. І ще прогнули спинку, зробили нахил, невеликий видих. Один нахил вниз, видих. Отут вдих, отут видих. Молодці. А тепер починаємо обертання тазу. По кругу знімаємо напругу. І ще гарненько розминаємо, щоб зробити потім гарні вправи. Молодці. І також в другий бік. І ще, ще, ще. Молодці, 10 раз, закінчили. Потягнулися ручками вгору, знімемо напругу із спини. Нахил вниз, витягнулися, зігнули коліна і потихеньку випросталися. Знову струсіть ручки, ножки, зніміть напругу. Молодці. І піднімаємося на носочки. Піднімаємося вгору, вдих, опускаємося вниз, видих, вдих. Опускаємося вниз, видих. Продовжуємо, дихаємо, вдих. Дуже гарна вправа для судин. Вдих, піднялися вгору, видих. І ще раз, вдих, піднялися вгору, видих. Зігніть коліна, покладіть руки на коліна. Ми ще трішечки розігріємо м'язи наших ніг і колін. Випростовуємо колінка і згинаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ножки поставте трошечки ширше, коліна всередину, коліна в бік, всередину, в бік. 1, 2, 3, 4. І по кругу пообертаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, струсіть ручки, ніжки, зніміть напругу. Молодці. І тепер беремо пояс. Основний сьогодні з нами, з вами наш інструмент. Що ми робимо? Дуже прості вправи, але дуже гарні. Працювати будуть і ноги, і плечі, і спина. Крок вперед, руки вгору. Робимо вдих і вертаємось назад, видих. Робимо вдих і вертаємось назад, видих. І ще вдих і вертаємось назад, видих. І так продовжуємо. 10, 20, 30. Скільки вам не жалко себе,
Видих і ще вдих. Подивіться на мої ноги, зверніть увагу, як працюють ноги. Стопи повинні бути притиснуті, задня нога випрямлена, передня зігнута і коліно штовхаємо вперед. Руки вгору, вдих. Працює шийно-грудний відділ спини. Молодці, це був крок назад, вперед. А тепер ми зробимо крок назад. І руки будемо штовхати вперед. Робимо вдих, вертаємось, видих. Робимо вдих, вертаємось, видих. Молодці, продовжуємо. Також можна цю вправу зробити від 10 до 30 разів. Зміцнюємо ноги і вашу спину. І працюють ваші руки. Вдих, видих. І ще декілька разів. Молодці. Знову зверніть увагу, як працюють ноги. І ще раз вдих. І вернулись, видих. Молодці. Струсіть. Покладіть пояс. Потягніться руками вгору. Зробіть вдих. Нахил вниз, видих. Скругліть спинку і потихеньку підніміться. Беремо знову пояс. Ножки ставимо трішечки ширше. Носочки дивляться вперед. Ми будемо з вами зараз присідати. Піднімаємо руки вгору, робимо вдих. Присіли, видих. І опустили. Знову плечі, руки, ноги. Вдих. І вернулися, видих. Зверніть увагу на свої стопи. Видих. Шийно-грудний відділ працює. І працюють ваші ноги. Ми робимо вдих. І вернулися, видих. І ще робимо вдих. І вернулися, видих. Знову від 10 до 30 разів. Ми робимо вдих, молодці. Видих. Скрізь зміцнюємо наші ноги. І знімаємо напругу з верхнього плечового поясу. Ми робимо вдих. І вернулися, видих. І ще один раз. Вдих. І вернулися, видих. Молодці, струсіть. Знімаємо напругу. Руки, ноги зняли напругу. А тепер треба потягнути. Беремо себе за носочок і тягнемо п'яточку до сіднички. Передня поверхня стегна розтягуємо. Ручку тягнемо вгору. Дихаємо. Вдих, видих. Декілька дихальних циклів. Молодці. Опускаємо ручку вниз і штовхаємо ножку назад. Потягнулися. Якщо є опора, можна взятися ручкою за опору, щоб балансувати. Опускаємо ручку вниз, опускаємо коліно, ставимо ножку на підлогу, струсіть. Друга ніжка у нас є, беремо другу ніжку, тягнемо п'яточку до сіднички. Ручку вверх, потягнулися. Зняли напругу з передньої поверхні стегна. Молодці. Трішечки знову зробили нахил. Потягнулися. Вправи на одній нозі зміцнюють наші ноги. І поперек. Опустіть колінко вниз. Струсіть. Вдих, видих. Потягніться руками знову вгору. Зробіть вдих. Нахил вниз, видих. Скругліть спинку. Молодці. Опустіться вниз. Виштовхніть ноги вперед і потягніться. Якщо ви не достаєте руками носочки, ви можете взяти пояс, який сьогодні з вами працював, потягнути носочки на себе, витягнути спинку і зробити нахил вперед. І носик вниз. Подихайте. Вдих і видих. І молодці. Підтягніть ніжки до себе, складіть. Візьміть за носочки, потягніться носиком вгору, молодці, і складіть ножки перед собою, носик вниз, носик вверх, молодці, потягніться руками вгору, складіть ручки перед собою і трішечки подихайте. Вдихайте носиком і видихайте носиком, вдихайте носиком і видихайте носиком. І ще потягніться вгору, зробіть вдих і з видихом опустіть руки вниз. Всім дякую за нашу сьогоднішню практику і думаю, ви будете робити кожного ранку. Всім до побачення!